Полтава фарм останнім часом викликає шквал емоцій, як у громадськості, так і у представників влади. То керівник не той, то підприємство збиткове. Не виключенням стала і сьогоднішня нарада. На ній заслухали звіт за минулий рік виконуючого обов'язки керівника. В'ячеслав Білизний на посаді трохи більше місяця, але думки присутніх розділилися. Когось він влаштовує, інших – ні. Аналогічна ситуація склалася і з його заступником Дмитром Майбородою. У хід пішли взаємні звинувачення. Я особисто буду розбиратися, хто в цій темі вариться зараз. Нема нікого в аеропорту, нема нікого в Полтава-Балу, нема нікого не вирішить. У вас люстерка є? Не з президії, а з трибуни голова обласної ради повідомив, що положення для проведення прозорого конкурсу на заміщення посади керівника «Полтавафарму» розробляється. А ціни на ліки знизять. Наступний аспект – соціальний. Ми на базі 50-ї аптеки робимо ціни. 5% прибутку тільки для того, щоб хлопці, воїни АТО скористалися цим благом держави. Для того, щоб ми мали спроможність, хлопці мали спроможність купити дешеві ліки. Наприкінці виступу Олександр Біленький зробив заяву, спрямовану громадському активісту Геннадію Сікалову. Сьогодні зранку, Геннадій Анатолійович, мені прийшла смс-очка, що якщо я буду займатися далі Полтавою фармою, то будуть питання до мене і до моєї сім'ї, Геннадій Анатолійович. Загрався Геннадій Анатолійович трошки, так? Після залишив приміщення, слово взяв Андрій Пісоцький. Запевнив, що владі не важливо, хто стане керівником «Полтавафарму», але людина має бути відкритою, а закупівлі – прозорими. Зараз же ситуація на підприємстві виглядає інакше. На сьогоднішній день йде робота для того, щоб довести це підприємство до банкрутства. Ми цього зробити не дамо. І ця робота ведеться керівником цього підприємства, на наш погляд. Висловивши позицію, Андрій Пісоцький теж вийшов. Громадськість з працівниками «Полтавафарму» йдуть до кабінету голови обласної ради. Та до нього не пускає охорона. Викликають поліцію. Нам сказали, що прийдуть люди, хай тут всі чекають. Коли я освободився... Так, ви можете прийняти заяву. Сікалов Геннадій Анатолійович, головний редактор «Останнього бастіону». Не дочекавшись ні правоохоронців, ні Олександра Біленького, проводять зустріч з його першим заступником Євгеном Холодом. Той заспокоїв обурених та пообіцяв розібратися у ситуації, що склалася. Наступна зустріч з ним відбудеться вже завтра.